У нас виникла проблема в закритті з закриттям однієї групи. Важка ситуація, тому що у нас є діти, 47 дітей зараз є в наявності, які вже є, поступили в наш заклад, і 10 сертифікатів у нас є, які будуть поступати протягом навчального року. Це з тих діток, яких ми вже маємо сертифікати. Але до нас приходять діти, які тільки вибирають сертифікати. На жаль, не знаю, з якої причини, але є відмова. І в ЦНАПі нашим батькам така, що в нас немає місць. Також була одна відмова з управління освіти. Коли батько прийшов, щоб допомогли йому, розказали, як він має правильно оформити документи, вони сказали, ми вам допоможемо. Але не у 18-й заклад, тому що там немає місця. Угу. Батько може підтвердити, це не пусті слова. В закладі функціонує три групи. У цих трьох групах на даний час у нас здобувають освіту 47 дітей. В закладі є прекрасне укриття, прекрасна територія, припаркова зона. Все для якісної освіти дітей. Але коли будуть дві групи, цей процес втратиться, тому що самі можуть, і батьки розуміють, і ми розуміємо, і працівники. Щоде навчаються діти в групі від 2 до 4-5 років, там не можна забезпечити належний освітній процес. Як від директора, я хочу звернутися до нашої влади, до депутатів, до членів виконкому. Поставте, будь ласка, на ваги три зарплати, це з яких 2 вихователів і 1 помічника вихователя. І якісну освіту дітей в такий важкий час. У нас виникла чергова проблема. У зв'язку з тим, що нам пообіцяли, скажімо так, і нам, і батькам, що якщо, це пан мер сказав на брифінгу, якщо в нас набереться в кожній групі по 15 дітей, тобто до нас претензій не буде, але претензії чомусь є далі. Що можу сказати? 5 вересня 2024 року ми дізналися про мережу планову, і в нас планується затвердити 2 групи. А саме по 23-24 дитини в кожній. Так як в нас є 15, 15 і 17 в кожній групі відповідно, кожна група є інклюзивною. І згідно закону в інклюзивній групі повинно бути до 15 дітей. Тобто ми не хочемо ні скандалу, ні сварок. Ми хочемо, щоб ми мали можливість працювати, виконувати свої обов'язки згідно чинного законодавства. Так як в інших садках теж затверджується і по 13, і по 14, і по 15 дітей в групах. Тобто чим ми гірші, чим ми інші. Отже, також у наш заклад на даний момент є ще 10 сертифікатів, які діти будуть ще поступати. Тобто це не кінцеві списки у наших групах. До нового року ці дітки мали би поступити у наш садочок. Mm-hmm. Також ми знаємо, що і на наступний рік, уже 25-26 навчальний, у нас теж є 6 сертифікатів, які... Ну, тобто, наш заклад є єдиний в мікрорайоні. Ми написали, оскільки... Ну, чому ми звертаємося саме сьогодні? Оскільки ми написали колективне звернення, ми просимо врахувати всі наші... наше розташування, наш мікрорайон, наші розвивальні середовище в групах. Тобто ми можемо повноцінно функціонувати 3 групами, але так як ми не можемо чекати 30 днів на відповідь цього звернення, ми хочемо зараз, щоб ми працювали у складі 3 груп у нашому закладі. Тому ми це звернення робимо зараз. Наш садочок недофінансовується. Батьки дуже багато нам допомагають, дуже багато закуповують, починаючи від миючих до меблів. Саме укриття допомогли нам укомплектувати і м'якими меблями, і не тільки. Батьки мають ці всі підтвердження. У нас закуплені і телевізори, і меблі в групових кімнатах, щоб відбувався якісний освітній процес згідно віку в кожній групі. Батьки вкладають гроші у розвиток нашого навчального закладу, поточні ремонти, в укриття. Кожна група має телевізор, новий ігровий майданчик теж у нас цього року був пожертвований від одного із батьків. Ну, купують все, тюлі, штори, навіть і посуд, і постільна білизна, і рушники. Це все мало би списуватися, все мало би мінятися. Це роками не робиться, не виконується. Навіть елементарне, нашим батькам дали відповідь пан Володимир Мельничук ще 25.10.21 про те, що у другому кварталі 22-го року мали закупитися ковдрі.
ми розуміємо, війна це поставило питання на паузу, але питання на паузі з бруківкою чомусь порушилося, а питання з тим, чим мають накриватися діти в садочках, залишилося все-таки на паузі. Попри те, що вони мали бути закуплені. Де вони? Попри те, що вони мають мінятися кожні 5 років. Посуд 2-3, рушнички 1-2, постільна білизна 2-3. Це все батьки наші, свої масини, і не тільки наші. У всіх садочках така практика існує. Тому все-таки батьки просять, батьки зацікавлені в тому, щоб дітки відвідували наш заклад, дітки відвідували його у складі кожен своєї групи, а не зведених так, як планується і подалось на сьогоднішній день. Склалася в третьому садочку така ситуація, що нас хочуть зробити з 8 груп 7. Але це неможливо, тому що у нас є 152 дітей, вже 156, по-моєму, на п'ятницю. Має бути по 20, в яслах 15. Це так, якщо більше. У мене, наприклад, 23 дітей. Двоє інклюзивних. Якщо закриють групу четверту, а там скільки? Там 16 дітей, то їх поділять на нас двох. Тобто у мене буде вже за 30 і, можливо, троє інклюзивних. Як це може бути? Приміщення буде пустувати, група буде закрита, ми буде 32 дітей, троє інклюзивних. І діти є. Діти є, не розумію, чого нас ходять і постійно кажуть, що в нас нема дітей. Як вихідні, п'ятниця, перед вихідними чи понеділок, ну їх може бути менше. І діти хворіють. Ну це ж нормальне явище, це ж не є обов'язкова освіта, що сьогодні мама подзвонила, нас не буде, ми в селі, чи ми захворіли. Ні, зразу у нас вас мало, треба ту групу закрити. Тільки щось там менше в тій групі, ту треба закрити. Для чого? Ми працюємо, ми стараємося, ми своїми силами багато чого робимо. Майже нічого не просимо. Просимо лишити нас спокою і дати працювати.